Скляний бокс, 30 секунд та тривожна сигналізація нам показали, як працює так зване віконце життя у Кропивницькому пологовому будинку. Напередодні 10 грудня ввечері у такому віконці так само спрацював сигнал, знак того, що в боксі з'явилась дитинка. Це було вже ввечері, десь біля 18-ї, 17-20, спрацювала сигналізація, побачили дитинку. Все. Дитинку взяли, викликали лікарів, доставили в дитяче відділення, оглянули лікарі дитинку. Хороший дитинка, хлопчик, здоровий, все прекрасно. Вага 3500, 49 зріст, да, хороший хлопчик. Це перший випадок за існування цього віконця життя. Лікарі виявили хлопчика, який народився не в стінах пологового близько 4 днів тому. За словами Світлани Федотової, наразі хлопчик залишається у пологовому будинку. Ми бажаємо як найкращої долі такої дитини. І, звичайно, батьки завжди, які знаходяться, да, хочуть усиновити таких дітей, це бажані діти. І вони попадають в хороші руки. Хлопчик у нас, дійсно, вони відчувають своє психологічне таке, що дитина покинута, вони, звичайно, тихо себе ведуть. Діти, які кинуті, вони тихо себе ведуть, вони чогось напружені, такий погляд у них. Ну, коли приходять батьки, як ви бачили, які вони стають щасливими, вони вже це відчувають. У Кропивницькому віконце життя працює в перинатальному центрі 2-го рівня, що знаходиться на Новомиколаївці, вулиця Олени Журливої, 1. Ще з 2018 року залишити дитину можна таємно. Там відсутні камери відеоспостереження, створені умови анонімності. За це немає ніякого покарання. Коли мамочка, яка хоче дитинку залишити, вона з вулиці підходить, там доступ вільний. Відкриває віконечко з вулиці, кладе своє немовля, закриває віконечко і відходить. Через 30 секунд у нас спрацьовує сигналізація. І ми вже бачимо, що тут дитинка. Хочеться сказати так, щоб знали, що є це віконечко, у пологових будинках є, і в нашому місті є також це віконечко. Дійсно, це віконечко рятує життя немовлят. Тому, щоб всі знали, що воно і дійсно вони не переохолоджуються, і умови хороші тут. Начальниця управління з питань захисту прав дітей Тетяна Тимоховська розказала, що дитина підлягає усиновленню у двомісячному віці. Термін реєстрації народження – 15 днів, але ця процедура можлива після встановлення віку дитини. Ім'я буде надавати виконавчий комітет, за основу беруть церковний календар. Управлінням, в свою чергу, направлено відповідне клопотання про встановлення віку дитини. Далі вже за результатами, коли будуть встановлено вік дитини, будемо реєструвати народження дитини, приймати відповідне рішення виконавчого комітету, направляти його до виконання в органи РАЦУ. А надалі вже дитинка буде підлягати усиновленню. Відповідно до черги, яка існує кандидатів усиновлювачів. В період з 2021 по 2023 рік у Кропивницькому, за даними пологового будинку, налічується 19 покинутих дітей. Щодо немовляти з віконця, у найближчі 2 місяці за нею доглядатимуть працівники пологового, потім передадуть у будинок дитини. Якщо ви маєте можливість допомогти дитині харчуванням або підгузками, приносьте ці речі в пологовий.